Зараз ми з вами перейдемо до тестових завдань. Будемо тестувати алмазні круги. Готуємо інвентар. Викинув в нього сегменти і коротше. Цього є більше сегментів, бачите? Різниця. Довше, ага. Всередині є, якщо зі спіканням, тут цей диск виконаний лазером. Відповідно, тут немає, тут є повний сегмент. Так само на цьому диску конкурента. Якщо там буде у вас Advance, Hit Advance, або там є ще один диск, що краще відводить шлам і краще відводить тепло. Щоб головне, щоб не перегрівся диск. Бачите, тут от різниця є. За рахунок того, що сегменти є коротші, різ буде швидший і комфортніший. Тому що є менше. За рахунок того, що сегментів є 30, а це ексклюзивно, їх немає такої кількості, як Дістара. Тут є сегментів 12, якщо не помиляюсь, треба прорахувати нам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 16. 16 сегментів, тут є сегментів в два рази більше. О, все, видно, 2,63. Алмазів більше. Розумієш? 2,63 і 2,38. Тобто перше, по чому ми можемо вирівняти диски Дістара, це товщина сегмента. Є в нас товщина сегмента. Ми малюємо. Тут у нас 2,38, тут у нас товщина 2,61. Кількість сегментів. Кількість сегментів тепер. Це в нас множимо на 16, це в нас множимо, щоб не дурити. Давайте рахувати разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 сегментів. 30 сегментів. Довше. Так. Ну, логіка цього виникає. Ресурс його одразу виникає. Тепер міняємо диск. 550. Товщина металу, кількість алмазного шару. Розумієте, тут 550 і 588. Ну, треба зрозуміти. Не вийде. Чому не вийде? Вийде. 1,82. Це тіло. Це тіло. Тепер заміряємо ось тут тіло. Ну, треба рахувати, що це 2 мм фарби є. Може і більше. 1,80. Ну, 81, то ж саме в нас іде, так? Так, однаковий. Але... Давайте ми його деренемо трошки, без фарби. Тому в лаванки, в дісті... Ну, можна і деренути, можна і без фарби поміряти. Ну, буде менш, там плюс-мінус. Але я вважаю все ж... Ось це наш плюс. Ось він, да? Висота сегмента. Це наш плюс. Ну, тут під питання. Так, намалюємо не так. Несуттєво є. Такое. Так. Такое. Це є наш мінус. Правильно йде кількість сегментів. Це є вага мінус. Ну там все, в принципі. Мінус, да? Ну це таке, теж підпитання. Та вже не хочеться. Класік, і це класік. Це старого зірця 10-мм. Оце старого зірця. Тепер давайте з вами передивимося зварний шов. Зварний шов, який замальований, дає нам можливість показати, наскільки непроварено було. Це лазером теж. Да, це лазером, видно? Да? Це лазерна зварка. Тобто ми зафарбували. І коли ми будемо переглядати, ми зможемо бачити, диви, як фарба потрапляє в ці от місця. І ці сегменти, які, напевно, були гільше проварені, вони відірвалися в першу чергу. Ламається, місце зварки не відламалося. Це безпечно. Розумієте, яка безпека? Тепер, коли ми беремо третє покоління, і ми дивимося фарбу, ми бачимо, наскільки от фарба проникла в зварний шов. Якщо ми говоримо, що це сварка, да, а сварка це у нас має бути відсутні пори, це має бути з'єднання 100%, що це має бути проникнення в 12, а по факту у вас знаходиться всього там, скільки? Мінус 4, 9 мм. Тоді наших 10 вже б'ють. Правильно.
першого круга. Жоден вам дістар чи китайський круг не зробить такого рівного, гарного, гладкого, на дотик приємного зрізу. Як бачите, у нас арматура прорізана ідеально. Зараз ми будемо тестувати інший диск. Таке суб'єктивне. Голосніше, так? Він ріже голосніше. Тепер дивіться. Ми різали те ж саме. Подивіться на ось ці от місця перегріву самого сегменту. Це перегрів вже показує? Це йде перегрів сегменту. Це ще не згорів, але перегрів. Бачите, темне потемніння? Від арматури. Це від арматури, так. Ось на цьому диску такого немає перегріву сегменту. Як на мене, да, якщо відняти 3 секунди, що ти стартанув раніше, я почав пізніше, це так само 47 секунд. Але відчуття голосніше ріже, і ось такого на цьому диску немає перегріву. Зараз тут ми появили два вже перегріви. Зараз ми робимо шумомір. Зараз ми робимо другий різ. Так. Щоб було однаково по ресурсу тільки. У нас є шумомір, ми можемо зробити після цього різ дістаром на шумність і різ СНДРа на шумність, так? ДБ. Зараз ми важимо. Так, есерівський 585 грам. Так. 548. Як бачимо, різниця суттєва.
Зараз ми візьмемо диск конкурента і пробуємо по диску конкурента це зробити. Перше, ціна СР є нижчою, швидкість СР є вищою, і плюс абразивного матеріалу при початковому різі в СР є більше. Відповідно, по ресурсу диск має більші показники. 30 см.